Дивіться, бачите, раз, виселились всі з будинку і знесуть в один прекрасний день. Я думаю, в перших числах вересня. Це 1+1. Отак от стоять дома, прикиньте, так щільно одне до одного. Це 1+1 і 2+2. І буде ось ця компанія будувати будинок. Можна до них дзвонити, зразу квартиру заказувати. Сніму. Вдруг захочемо позвонити. Коротше, у нас новина. Всім привіт, ми навіть не привіталися. Побачила будинок, швидко включила камеру. Ми нашу красуню, Віронічку, першокласницю, записали в школу. В турецьку. Вона буде тепер ходити в школу. Ми довго думали, який зробити вибір. І вирішили так. В турецькій школі вона нічого... Ой, господі, пригинаюсь під олівками. В турецькій школі вона нічого не розуміє, так? Да? Але їй треба соціалізація, з дітками спілкуватися. Через це вона йде в турецьку школу. Для повного розуміння... Поверніть праворуч! О, це ми йдемо по GPS в магазин. Для повного розуміння шкільної програми... Доня, праворуч це куди? Куди? Нам треба українська школа. Через те ми йдемо онлайн, приватну школу в українську. І Ніколашка буде вчитися в скількох школах, Доня? Щось в око попало? Ні. Що це таке? Що тут попало? І будемо ми навчатися в двох школах. Да, дві. Турецька і українська. Да. А може, що, китайську? Це барахолка така турецька, меблева. А з китайською що? Можна ще в китайську, Доню. Якщо ще трохи війна потриває, то може таке бути. І ось, ми йдемо з Нікушкою тепер купувати в турецьку школу форму. Значить, нам сказали показати, яка назва в нас школи, і вони нам дадуть відповідь. Прямуйте на південний схід. Давай, зараз ідемо, і там нам покажуть форму. Нам зовсім трошки лишилося, а ми з вами будемо разом приміряти, зараз і дивитися. У них там полуфутболочки, і що там? Риба. Полуфутболочки, це меблева барахолка. І спіднички. Поки що тепло, ще 3 місяці літа в нас. Нам треба якісь зручне взуття, не знаю, може сандаліки, може кедики якісь, щось таке. Тут авокадо, ось це росте авокадо і там далі банани. Давай подивимось, що в тебе там є. Щось попало. Покажи, ми тут рюкзачка по дорозі побачили, рюкзачки. Я навіть не знаю, скільки він коштує, але тут просто... Царство рюкзаків магазину такий, дуже багато. Мені ось цей сподобався, тому що тут спинка, дивіться, така ортопедична, так зроблена. А, пойдемо? Я не знаю, як запитати, скільки він коштує. Всі ціни позрізані. Пішли ми в магазин, слухайте, а тут така прикольна форма, значить, як дивіться, спереді юбочка з запахом така, а там шортики. І ззаді ось шортики, а тут юбочка. Мам, це як у мене от ці радужні прям. Вообще класно, я навіть ще не запитала, скільки це коштує. І з коротким рукавом нам треба футболка, а зараз є тільки з довгим. Ну, але з довгим теж пригодиться потім. Через те візьмемо, а там прийдемо, що на наступному тижні буде з коротким. Міряємося і покажемося. О, мені нравится. Так, да, встань. Туди відійде. Покрутися, я тебе в зеркалі, така форма. Оце велика ця кофта. Оце це мені подобається. Кофта велика, як драсть. Мені подобається. Це дитина, не познавши школу, да, Ніка? Мені подобається. О, отак. Довольно. Мені подобається. Коротше, купили ось ніяку форму, а з рюкзаком в мене повний капець. Я не можу вибрати. І тут немає такого, як у нас, там ортопедична спина, щоб у всіх була, чи ще щось. Просто багато всяких різних цвітів і розцвіток. Тут є шкатулка для дітей. Та подожди, у мене ще, у мене голова просто болить, я не знаю, як це вибрати.
Як тут вибрати? Щось у такого мені треба розміру невеличкого. Отакого. Тільки для дівчинки. Все, що бачу, то для хлопців. Це взагалі ідеальний для першичка, ідеальний розмір. Купили ми рюкзак, вибрали. Іде щось зліва, невозможно. З ортопедичною спинкою знайшли. От три відсіка по ширині не широкі. Ну, вроді, оптимально, що я хотіла, те вибрала. Купили ми кросівки Adidas, ну, репліку, але дуже гарної якості. За 375 лір вдома покажу. Купили ще дві футболки, таких, як ми міряли, зелену з довгим рукавом в іншому магазині. Одну юбку і одну з довгим рукавом. Нам треба купити тепер босоніжки. Вони тут коштують 230 лір, ну коротше, 400 гривень десь. Що, ти хочеш купити щось? Яку ти хочеш булку? Пішли пити купимо, ти хотіла пити. Мереба. Це, може, людина готова була тебе обслуговувати, але треба попити, бо ми вже капець. Дивіться, як вона його несе. А чого ти його зняла? Просто чуть-чуть зараз. Давай, перейдемо дорожку за ручку. Зараз. У нас спека шалена. Людей мало ходить в таку жарішку. Ми з Нікушкою. Гідранти, бачите, стоять повсюду на випадок пожару. Тут госпіталь. Коротше, все купили, я вам порахую. Мені так, знаєте, стало цікаво, скільки коштує зібрати дитину в школу в Туреччині. Бо я дивлюся, що форма, канцтовари, рюкзаки, все набагато дешевше. І хочеться порівняти. За скільки ми в Україні збираємо наших дітей в школу, блін, все літо, розумієте, ви в цьому собі відмовляємо, бо треба в школу. І скільки тут буде коштувати? Обіцяла вам показати кросівки. Нікушка в школі, вона в босоніжках. Ще зараз жарко. От. А кросівочки чекають, поки в нас похолодає. Не ось. Ось такої якості я вам покажу. Ну, десь трошки видно клей, але в принципі в нас продають такі кросівки і кажуть, що то оригінал, розумієте. І що мені подобається, що там ортопедична устілка, бачите? А досить такі непогані вони. Сіточка ця хороша, носики зроблені. Ну і за 375 лір, я там написала на екрані, скільки це, 500 чимось гривень. Я думаю, що кросівки взагалі топчик, тим більше вона їх все рівно уб'є швидше, ніж ми носимо, і ніжка виросте. Ось такі ось кросівочки. Дуже гарно, під фіолетовий рюкзачок буде, буде гарно виглядати. І так от. Непогано. А босоніжки ми взяли у Вайкікі, вже Нікушка прийде зі школи, я, мабуть, в наступному відео покажу. За 240 лір, взагалі супер, топчик, дуже зручні. Ось, так от, ми зібралися до школи, вам теж гарного початку навчального року. Нехай дітки навчаються в задоволення, не сваріть їх, в них і так зараз стресу вистачає. Нехай дітки отримують насолоду від самого процесу. Не спішіть їх оцінювати, їхнє життя буде оцінювати все життя, дівчатка. Тому просто нехай малюють, креслять, виходить, не виходить, просто спробуйте все. Все гарного вам сім'я, до наступних зустрічей.